Мінкульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура. Під лежачий камінь вода не тече. Я людина дії. Добрий вечір. В ефірі програма «Мінкульт» і сьогодні в нас в гостях Олег Пінчук, відомий український скульптор. Вітаю вас, пане Олеже. Олег Пінчук – скульптор, заслужений художник України, колекціонер, меценат. Закінчив вищу школу візуальних мистецтв у Женеві. Олег Пінчук – член Національної спілки художників України, автор скульптури Андрія Первозванного, монумента преподобних Антонія та Феодосія, меморіалу «Червона стрічка». Роботи Пінчука є в колекціях Національного художнього музею, Міністерства культури, Віденського музею мистецтв. Нещодавно Олег Пінчук провів персональну виставку у Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького. Ми якраз останній раз бачились у Львові, коли була виставка в музеї імені Шептицького. Вона пройшла успішно, і вона була ніби як разом із Марією Примаченко. Ну, я знаю, що взагалі у вас Марія Примаченко є один із таких взірців стилю або таких того, що надихає на творчість. Так, це не тільки на цій виставці помічалося, але й раніше. Ну так, дивіться. Але, напевно, не тільки вона, так? Ну, в певній мірі, що вона, тому що українське мистецтво, воно космополітичне, воно якось би трошки би вторинне, мені здається, сучасне мистецтво. А Марія Примаченко – самобутній майстер, ні на кого не схоже, тільки вже після неї почали працювати під Марією Примаченко. І вона в світі досить таки популярна, її знають, поважають. Я робив колись виставку в музеї, організував виставку її в музеї Генералича в Хорватії, в Загребі. Робили виставку в Сенаті і в мерії Парижу свого часу. Ось. Тобто вона подобається, багатьом подобається, але немає такої програми, культурної програми, яка би могла би підтримувати саме її популяризацію. Хватає проблем. От. Ну, є проблеми з тим, що багато робіт було вкрадено, багато картин не повернулося з виставок під час розвалу Радянського Союзу. І досить таки багато підробок. І колекціонери сьогодні вже в очікуванні, що ж буде далі. Да, ну от з приводу робіт ваших, вони популярні і у цінителів мистецтва взагалі, і в колекціонерів. Тобто ви скульптор популярний і відомий. От. Але і ви член спілки художників, так? Я не тільки член, я член спілки художників Радянського Союзу. Досить таки давно. Ну, тобто, скажімо, тривалий час. Член спілки художників. От. І в спілці художників багато людей. І я думаю, що не всі мають таку популярність, як ви, і мають багато різних ускладнень. Як їх можна вирішити? От як організувати цей попит, щоб був на дуже складно, сучасне мистецтво і взагалі? Тому що художник працює на ринок, але художник, коли немає, фактично в Україні немає ринку, то дуже важко виживати. Мені повезло, що на початку 90-х, я, дякуючи Богдану Дмитровичу Гаврилишину, я виїхав до Швейцарії, навчався там. В такий спосіб я мав якийсь капітал, який я там заробив, ось, я повернувся в Україну. Тобто я був фактично захищений. І я зрозумів, що я не хочу залишатися там за кордоном, я хочу жити в Україні. Тут краще дихається, тут більше можливостей. І всі ці 20 з лишнім років я працював в Україні. Хоча я робили багато виставок і в Берні, і в Базелі, там, і в Боні, і в Берліні, ось, і в Відні, і в Парижі. Але питання в тому, що ринок сучасного мистецтва – це дуже специфічний ринок. І якщо під мистецтво не підкладені великі гроші, то це є мистецтво, воно таке маргінальне в певній мірі. І чому найвідоміші художники в світу – це художники з Німеччини, з Франції, з Великобританії, з Китаю і з інших розвинутих країн? Тому що за ними стоять фонди, за ними стоять пільгове оподаткування, і вони підтримують свою культуру. А наші художники, маючи хорошу базову освіту, хорошу школу, вони зводять кінці з кінцями. Їх постійно ганяють, виганяють, там,
постійно хочу знищити. Тому що в Радянському Союзі дуже багато було художників. Треба було ставити пам'ятники, треба було робити мозаїки. І школи вони випускали прекрасно підготовлених академічних спеціалістів. От. Але сучасне мистецтво – це не є вміння малювати чи ліпити. Це треба вміти думати, інтегруватися в ці всі проекти світові, культурні, і знаходити там своє місце за допомогою тих же грошей, за допомогою підтримки, за допомогою, перш за свого таланту. Дивіться, що відбувається у нас. Сьогодні мені моя знайома прислала повідомлення, що от Річковий порт, нищиться фрески Івана Литовченка. Представляєте, це людина, фантастичний монументаліст, прекрасний художник, і цілий оцей пласт культури 60-х, 70-х, його просто викидають на смітник. Перед тим викинули пам'ятник воїнам Дніпровської флотилі. Куди вона ділася? Ці бронзові скульптури, там стояли три матроси і стела. Ну, десь у Києві лежить. Ну, десь вона лежить, може, якщо її... Зараз експорт нашого сучасного мистецтва. Можливий в Європу. Він можливий, але він зовсім при інших умовах. Можливий в тому розумінні, що нам Європа зараз нав'язує свої умови. Які умови? Тобто сьогодні вже працює трохи інша система, буквально за останні кілька років. Тобто створюються певні там такі київські бієнали. Так? Тобто приходять люди за гроші Євросоюзу, починають створювати модель подачі мистецтва. Воно повне саме таким, саме так, і так само, як це бачать вони, а не зсередини. Тобто всередині це складний, цікавий інтелектуальний процес, який відбувається між художниками. Ясно, є там є клани, є групи художників, є люди, які групують, які формуються за бізнес-інтересами. Бо мистецтво – це є бізнес. І коли художник плаче, що він не може жити з мистецтва, це, ну, він просто не розуміє, що в будь-якому світі, якщо ти музикант, ти повинен співати, заробляти гроші, збирати повні зали. Якщо ти художник, ти повинен продавати картини на аукціонах, заробляти на цьому гроші. Так всюди. Як спортсмен, ти повинен перемагати, пригати вище, далі і от все, і так далі. Ось. Раніше держава турбувалася про митців, давала замовлення, там хватало роботи. Сьогодні ринок, чи напівринок, який багатьох художників живуть на рівні, ну, якихось там бовжів. Тобто їхні пенсії чи зарплати, якщо вони отримують, у зарплату не вистачає навіть на те, щоб... Ну, вони і не отримують. Не вистачає навіть на те, що отримують, десь працюють, щоб отримувати майстерні. І держава в ніякому разі не турбується про тих художників. Держава хоче художників просто звести, невідомо звідки, вигнати з їх майстернь, віддати їхні приміщення під... різні бізнесні структури для того, щоб заробляти більше грошей. А куди ж діватися цьому художнику, який вчився, який має там нагороди, який має прекрасні роботи? Бувають випадки, коли художник помирає, весь його доробок викидають на смітник. Приїжджає машина, грузять, вивезли на сварку, більш-менш картини нормальні пішли на блошиний ринок, продали там за копійки. Тобто ціла епоха, ціла група людей, яка сьогодні виявилася нікому не потрібна. І, тобто, відбувається знищення, відбувається такий геноцид українських художників. Художників, які, на жаль, ну, не попали в той топ, які, ну, які не можуть вижити. Ну, топ сьогодні... вже він взагалі тобто, великий, там 10 чоловік, великий а не десятки може тисяч, бути. Десятки тисяч талановитих людей, які ледь зводять кінці з кінцями. Ну, ви говорили про майстерні, це ви мали на увазі, мабуть... Лаврські майстерні. І лаврські майстерні, і інші майстерні, і майстерні художники, які є по районах. Ну, а з приводу лаврських майстерень, то там є колізія, тому що то державна власність, треба платити оренду. Зараз вносимо, сподіваюсь, до кінця року ми приймемо постанову уряду, якою спеціально для цих лаврських іконописних майстерень зробимо символічну ставку оренди, яка буде абсолютно підйомною. Ну, власне, це я бачу, ну, як своїм завданням. Ну, бо ви ще говорили на початку року про це. Ми говорили і багато говорили. Ви знаєте, свого часу там такий... Тому що Михайло їх нема куди виганяти. Куди їх Михайло Дерегу сказав, що він повіситься на балконі своєї майстерні, коли буде виганяти. Під час цього останнього Майдану дівчата, художниці, кінописці, вони ходили на Майдані, там прожили. Її чоловік пішов воювати на АТО. І в той момент, коли чоловік воював на АТО, її виключили світло, виключили все, що можна, тепло, її виганяли майстерню. На майстерню. То вона сказала, що прийде чоловік, невідомо, чим це закінчиться.
Тобто, якщо він пішов відстоювати Україну справедливість, це хіба справедливо, коли його кохану дружину виганяють з майстерні? За що? Несправедливо. Треба цю проблему Забити, поставити крапку і велику жирну крапку в цьому питанні. Ну, а ви говорили на початку нашої розмови, там в Європі пільги, спеціальний режим. Є пільги. Що можна у нас запропонувати? У нас, враховуючи наші реалії. Не прирівнювати художника до бізнес-структури. Тобто художник, якщо він має якісь там 2-3 тисячі зарплати, які він заробляє, чи не заробляє, чи невідомо, і платити там 5 чи 3 тисячі оренди, ну це нереально. А інших професій в нього немає. Врахуйте, що підніметься зараз за тепло, за електрику ціни. Ну, тобто, фактично, треба якось створити певні пільги для людей творчих професій. Тобто... Не тільки про художників. От дивіться, читав статтю Лариси Семенів, Наступка писала про те, яке в неї зараз положення. Тобто, Богдан Сільвестрович Ступка, бувший міністр культури, геніальний актор, і його сім'я, його дружина, вона, ну, теж їм важко. Невеличка пенсія. Ті дачі, яким видавали там в оренду 13 тисяч гривень в місяць. Як хіба вона може платити 13 тисяч, стара жінка? До речі, по дачі я звернувся до тих, хто її утримує. А щодо пенсії, то ми прийняли рішення, ну, десь уже місяці 3-4 тому, про встановлення стипендії. Стипендії треба підтримувати. Дворічної. До пенсії. Ну так, оце вже буде краще. А потім, я думаю, наступний раз уже оформимо її як довічною, бо це там довічна і дворічна. Довічна, треба, людина заслужила. Такими акторами, я знаю, як Богдан Сільвестрович, не розкидується. Знаєте, і пам'ять про цю людину треба берегти, і своєю дією показує своє відношення до цієї людини, до цієї геніальної людини. Він пішов рано з життя, на жаль. Ось, але треба його поважати його сім'ю. Я згоден. Повністю, абсолютно згоден. І це треба постійно пильнувати. Скажіть, а от ми перед програмою з вами говорили про виставки різноманітні, і зараз ви сказали... Зараз ви про бієналі сказали, а перед програмою ми говорили, комісари визначають ідеологію виставки чи мистецької події. Тобто не важливо, що експонується, або не так важливо, а важливо, як це подають комісари проєкту. Тобто починають не митці вже домінувати, а менеджери, менеджери так, культури. Бо це є гроші, це є спосіб заробляння грошей. І ясно, що художники, вони формуються біля певних кураторів чи мистецтвознавців, які... підтримуючи цих художників, зробляють на тому гроші. Якісь там свої проценти і так далі, і так далі. І це нормально, це світова практика. От недавно відбулося Київське бінале, Київська школа, так звана. Австрійські куратори представляли своє бачення українського мистецтва, розвитку цього українського мистецтва в таких, скажімо, не зовсім знакових місцях. Тобто якийсь там напівпустий торговий центр, де тут ще продають життя. А тут вони виставляють речі, які вони знайшли, мовно, на підвалі там. Вони все робили це для картинки, для того, щоб своїм куратором чи спонсором Євросоюзу показати, що ми працюємо. І це воно, коли гарно знято, то воно мало чим відрізняється від якогось там музею, там Людвіга, чи в Більбао музею сучасного мистецтва. Тобто вони створили певну картинку, і я впевнений, що на наступний рік вони більш успішно продають цей каталог з іншим бюджетом, з іншими каталогами і з іншими можливостями. Головне українським митцям інтегруватися туди, а не так митцям, як кураторам і мистецтвознавцям. Але кожен мистецтвознавець веде за собою групу художників. Тут є нормальна, здорова конкуренція. Конкуренція – боротьба за гроші. Тобто, якщо ти не продав з мистецтва, то ти повинен іншим способом заробляти гроші. От. Так що нема де вкрасти, то вони будуть прагнути туди попасти, для того, щоб коли буде формуватися музеї, колекції, приватні колекції, там, чи ще щось, там, якісь виставки за кордон, там, чи комерційні якісь проекти, то щоб вони могли з того якісь отримувати дивіденди. Це дуже складно, тому що в країні художників дуже багато, а талановитих не менше. І на всіх не вистачає цих ресурсів фінансових. І хтось опускає руки, хтось змінює професію, хтось просто їде в село, розводить картопельку, капусту і робить собі рибу і не париться. На наступний рік у Львові треба думати нам разом з вами, з кураторами, про створення Львівського бінале або Львів Артфесту, для того, щоб туди можна було б заключати художників світового рівня, для того, щоб можна було туристів. І це все імідж країни, це імідж держави. У нас трошечки таке все, ми повинні війти від шароварщини, але підійти до Європи. В Європі там є свої закони, і треба для того, щоб брати по їх законам, треба бути гравцем.
Треба розуміти, що вони хочуть, які це там правила, і ці свої правила відстоювати. Тобто треба лобіювати своє мистецтво за допомогою таких інструментів, як бієнали сучасного мистецтва, як арсенали, прекрасно. От. А в нас відбувається. Фестиваль молодості, немає грошей. Були приватні інвестори, спонсори, у них в банку виявилися проблеми. Значить, молодь залишилася без фінансування. Я не знаю, як в цьому році. Ну, держава дала. Дала, але вона в останній момент дала. Розумієте? І треба подумати про те, щоб підтримати хоча б. Коли попросили, тоді дала. А могли і не встигнути, дійсно. Могли і не встигнути. Вони розраховували на цих спонсорів. Треба гарно сісти, подумати, може створити якусь ініціативну групу з приводу створення львівського б'єнале або Львів Артфест. Треба думати, треба аналізувати. Треба львівську владу понад усе. Ні, я говорив з Садом, я говорив, він підтримує, я говорив з Фрідманом, він каже, він не проти, але ну, треба ініціативні людей. Треба якісь координуючі, бо є дуже прекрасно там, чудова архітектура, чудові приміщення, прекрасні художники. От. Треба тільки людей, які... Там декорації абсолютно природні, архітектура, якщо ви поїдете, спадщина ЮНЕСКО, весь центр Львова. Якщо ви поїдете, умовно, якщо ви поїдете в Венецію, на Венеційські бієнали, то там якісь палаци виставляються, якихось там музеях, бібліотеках, якихось там храмах. Тобто, фактично, це є все у Львові. І чому ми цього не можемо зробити? Ясно, що перший, другий, третій рік це не буде таким успішним, але п'ятий, десятий рік, це, ну, ми повинні закласти правильний, нормальний фундамент. І тоді Львів стане дійсно, як Венеція, культурною столицею України. Венеція – культурна столиця Італії, а, мабуть, всієї Європи сьогодні. Ну, зараз вибори ці закінчаться у Львові. Дай Боже, збираємось у Києві, обговорюємо цю ідею. Давайте ідею, підключимо нормальних, хороших людей. Є люди, які готові. І це не є питання грошей, бо там не треба багато грошей. Для того, щоб орендувати той музей, нічого платити не треба. Музей може дати, чи якісь там галереї дати своє приміщення, за рахунок цих прибутків, що вона отримує від продажу квитків, чи якоїсь там книжки, чи літератури, там, чи якихось сувенірів. От. Але ця система запрацює. От зараз у Києві, не тільки в Києві, дуже мода пішла навіть мурали робити на будинках, розмальовування оці. І взагалі це все є один із різновидів такого облагородження громадського простору. Як ви до цього ставитесь, як людина? Ну, дуже позитивно, я вважаю, що якщо зроблено професійним майстром, якщо зроблено якась цікава тема, повинно бути і має бути. І питання в тому, ну, щоб залучати професіоналів з великої букви. От я недавно в одному з дворів по вулиці Олеся Гончара при мені малювали, я просто не міг очей відірвати. Людина невеличка, з цим лазить, там якісь крани піднімаються. Це є фантастика. Тобто вам подобається? Мені подобається, ну ясно, що воно не повинно бути на центральних вулицях, не повинно бути на архітектурних пам'ятках, але в таких дворах непримітних, де якісь там гаражі чи якісь там... Де все одно все сіре або чорне, його краще робить, зробити, воно робить цікаве, естетизувати. Ідеш собі і побачив, ти якось тебе піднявся настрій, тому що ну, коли все сіре, і тут така якась світла-світла композиція, якісь там люди, якісь там діти, щось таке, знаєте, хтось там лазять, малюють. Я повністю підтримую цю хорошу, благородну ідею. Ну що, я дякую вам за цю розмову, пане Олеже, і бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях, яких, як ми почули, дуже і дуже багато. Дякую, мені дуже приємно, що ви розумієте проблеми українського мистецтва, українських художників і готові співпрацювати з художниками безпосередньо на вирішення цих проблем. А я нагадаю, в ефірі була програма «Мінкульт», і у нас сьогодні в гостях був Олег Пінчук, відомий український скульптор, твори якого є у колекціях багатьох нобелівських лауреатів. До зустрічі рівно за тиждень.